Збив утік, а потім повернувся. Увечері 19 січня п'яний водій зніс шлагбаум парковки біля центру Вузівській, що на Ліздорській дорозі, а потім на швидкості збив сімейну пару. Виявилося, що за кермом авто на болгарських номерах знаходився 27-річний поліцейський. Керівництвом ГУНП проводиться службове розслідування цього поліцейського, відсторонено від службових обов'язків, і в подальшому його буде звільнено з органів поліції. Хочу наголосити, що ця подія ніким нічого не прикривається. Керівництво ГУНП тримає її на контролі, також і керівництво Національної поліції України. На місце події було запрошено представники регіонального представництва ДБР, які вже в подальшому приймають рішення по даному співробітнику. Постраждалими виявилися чоловік 70-го року народження та жінка 72-го року народження. Одразу після аварії їх доставили до 11-ї міської лікарні. Стан обох стабільно важкий. Найбільше постраждав чоловік. Він перебуває в реанімації. В нього зламано 8 ребер. У мужчины, помимо травмы головы, еще травмы грудной клетки, сопровождающиеся переломами большого количества ребер. Поэтому пациент находится в реанимации, потому что требует дополнительного внимания, подпитания его кислородом, поэтому он находится в реанимационном отделении. Женщина стабильная, но учитывая, что тоже есть травма головы с ушибом мозга, она находится в нейрохирургическом отделении. Загрози життю пацієнтів немає. Медики стурбовані лише можливими ускладненнями після лікування. Після таких травм сім'я повинна планово оглядатися у нейрохірурга. У поліції кажуть, що ніхто не збирається розвалювати справу. Вона перебуває на контролі міністерства. До того ж, поліцейський не є високопосадовцем. Він працює водієм у Шевченківському відділенні поліції, зауважують в обласному управлінні.